Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір громадської приймальні. Незмінно у цій порі ми розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» пан Юрій Дідовець. Пане Юрію, рада вітати. Добрий день. Доброго дня. Шановні глядачі, прошу одразу всіх жителів Виноградаря, я запрошую долучатися до нашої розмови. 223-0971. Ми сьогодні будемо говорити про ваші практичні життєві проблеми. Будемо також сьогодні говорити про проблеми, які стосуються учасників антитерористичної операції і їх сімей, тому що пан Юрій, він профільно займається саме цим питанням, переймається особисто. Однак, пане Юрію, хочу розпочати з вами розмову з того, що досі не призначили вам жодної комісії, постійна комісія Київської міської ради, хоча всі знають, що за регламентом депутат зобов'язаний належати до однієї з цих комісій. Чому так? Розкажіть, на якому етапі зараз цей процес? Насправді, це для багатьох загадка, чому мене досі не призначили в жодну комісію, хоча мною було вичерпано всіх можливих засобів і необхідну кількість заяв я писав щомісяця і звертався в профільні комісії, які мають розглянути це питання. Останнє, що я зробив, оскільки я вже інших варіантів не бачу, я звернувся до суду і в суду попросив вирішити питання щодо зобов'язання, щоб мене включили в комісію. Суд буде призначений вже на 25 число. Я думаю, що в найближчому часі будуть прийняті якісь рішення. Такий серйозний процес слід пройти, взагалі такий шлях довгий для того, щоб взагалі було включено в ту чи іншу постійну комісію. Розкажіть, на вашу точку зору, чому так стається? Ну, напевно, в більшості комісій вже відбувся той або інший розподіл сил, і ніхто не хоче його порушувати, той баланс, який існує, бо приход в... Просто саме через розподіл політичних сил. Виключно, так, щоб неможливо буде потім прогнозувати, які будуть рішення прийняті. Це певний такий захист. Так, ну цікавий дійсно момент. Ми будемо спостерігати, тому що переконана, що дійсно, таке, якщо вже стільки часу на це витратилося, то дійсно справа дійде до суду. Будемо дивитися, як потім там буде. До якої комісії зараз ви хочете бути долученим? Після, скажімо, багатьох думок моїх колег, що, можливо, саме земельна комісія є причиною, чому мене не пускають, оскільки досить таке слизьке питання. Тому я вирішив продемонструвати, що в мене не стоїть там принципове питання саме на цій комісії. Я також розбираюся в інших питаннях і запропонував себе в поміч до комісії з питань майна. І зараз заява написана саме в цю комісію. Так, дякую дуже. Ми ще обов'язково будемо цей момент піднімати і будемо говорити з іншими депутатами, які є головами постійних комісій з приводу цього. А наших глядачів я ще раз хочу запросити до розмови. Прошу, 223-0881 Виноградар. Ми чекаємо ваших дзвінків, долучайтеся, ми чекаємо ваших запитань на практичні та актуальні теми, які стосуються саме вашої частини міста. Пане Юрію, ось у нас завершився березень, це був такий великий місячник благоустрою, дійсно всі проводили толоки. У вас є прекрасний на вашому окрузі ліс виноградарський. Розкажіть, яким чином, чи долучалися взагалі до цього процесу? Так, дійсно, з моїм округом межує достатньо величезна територія лісу, це близько 40 гектарів, достатньо величезна територія. І в мене дійсно в планах зараз все ж таки вирішити юридичне питання, щоб надати статус даній території парку, щоб можливо було залучати кошти з Зеленбуду і проводити якісь роботи. Станом на сьогодні дана територія відноситься до комунального підприємства «Києво-Святошинський лісхоз», і ми з ними в силу багатьох причин вже маємо такі дружні ділові стосунки, оскільки наша співпраця почалася з того, що мешканці скаржились, що дане комунальне підприємство досить, скажімо, сильно вирізає дерева під час санітарних рубок. Ми провели спільну нараду і вирішили, що все, що в межах населеного пункту, все, що в межах Виноградаря, вони вирізають виключно сухостійні дерева. Тобто йдуть на співпрацю у вас? Йдуть повністю на співпрацю. Також ми проводили вчора, позавчора толоки, і посадковий матеріал нам також давало комунальне підприємство. Ялиночки ми взяли чудові, гарні, і вчора садили під будинками ці ялиночки. А долучалися жителі вашого округу? Так, безумовно. У нас є в кожному будинку вже активісти, які зводять активістів своїх сусідів і запрошують до подібних акцій. А насправді в подібних толоках, коли ми щось там прибираємо, а ще більше садимо, найбільша проблема – це потім знайти того відповідального, який буде, наприклад, найближчі 2 роки поливати ці дерева і слідкувати за ним. Посадити це, насправді, це
дуже невеличка частинка з успіху і кінцевого результату. От ви вже, я хочу зазначити про те, що дійсно ми з вами минулого разу про це говорили, про те, що ви формуєте навколо себе громаду. От ви бачите, що цей процес, він дійсно тримається на рівні, що громада, яка підтримувала вас, що вона і залишається саме на тому рівні, і що люди далі починають більше долучатися взагалі до процесу слідкування за своїм масивом. Мені дуже легко контактувати з моєю громадою, оскільки це мої сусіди, я там виріс і народився, і в більшості випадків мене не сприймають як там депутата або якусь там іншу ієрархію, якусь. Я такий самий доступний, який був до цього, так і сам зараз залишаюсь. Мій телефон у всіх є, я провожу регулярно зустрічі, прийом громадян, тому в мене, скажімо, момент контактності, він завжди був налагоджений на рівні таких дружніх стосунків. Тобто все одно залишається повністю. Так, дякую дуже. Я ще раз хочу наших глядачів запросити до розмови. Прошу, 223-0971. Ми говоримо сьогодні про проблематику масиву Виноградар. Також я хочу нагадати, що впродовж цього ефіру ви також можете бачити адресу приймання депутата пана Юрія Дудьовця і також номер телефону. Відповідно, його приймання можете звертатися із запитаннями безпосередньо вже і туди. Пане Юрію, ну поки дійсно у вас ще немає постійної комісії, ви активно опікуєтеся питаннями учасників антитерористичної операції. Розкажіть, ми досить часто говоримо про те, що, і до речі, з представниками комісії власності, що зараз з'являється величезна кількість благодійних організацій, які прикриваються такими назвами, як там допомога учасникам АТО, їх родинам, і таким чином просто там за знижками починають орендувати приміщення. Скажіть, яким чином, чи стикалися ви з цими проблемами, яким чином ви з ними боретеся? Прошу. Це на сьогоднішній день я є головою тимчасової контрольної комісії з питання ТО. Це якраз той орган, який опікується атошними питаннями. І дійсно, насправді, ви праві, в Києві і в Україні загалом близько там, вже 500 організацій зі словом АТО, які так або інакше за формальною ознакою причетні до цього, цієї ситуації. В Києві також є досить багато ділків, які в перспективі планують або взяти приміщення під громадську організацію зі словом АТО, або оформити земельну ділянку, таких доволі багато. І тому я не дивуюся, але дійсно зараз середовище Києва, є ряд громадських організацій, з якими я відверто веду діалог, вони люто мене ненавидять за те, що я відкрито кажу, що це аферисти і абсолютно ніякого відношення не мають до атошної проблематики. І виключно спекулюють на цьому. Дуже багато зараз спекуляцій відбувається на темі атошників, і це надзвичайно ганебно. Мене це дуже сильно бентежить, і я далі продовжу, залишусь на тих же самих позиціях принципових, і хай не ображається, але буду казати правду про кожну організацію, що вважаю за потрібне, і де є реальна організація, є реальна просто організація одної людини, яка аферист, яка хоче просто там земельну ділянку чи приміщення. Повернемося ще до цієї теми після запитання. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрый день. Прошу, будь ласка, ваше запитання. Я хотела бы спросить по поводу метро на Виноградарі. Я собираюсь купить там квартиру в новострої. Хотелось бы узнать, будут ли перспективы с метро? Так, дуже дякуємо. Актуальне насправді запитання, тому що дійсно говорять про цей процес. Прошу, пане Юрію. Ще раз трошки невеличкий екскурс в історію. Дійсно, питання метро на Виноградар у нас мусолиться досить вже багато з мого дитинства. Я постійно пам'ятаю про ці історії. І в перші ж дні моєї каденції ми змогли забезпечити бюджет першою необхідною сумою на проєктні роботи. В цьому році також вже суми необхідні передбачені на проєктні роботи на метро. І до кінця 2017 року проєкт буде зроблений, пройдені відповідні технічні всі висновки експертизи. І з 2018 року буде почато вже будівництво вже 100%. Тобто від метро Сарецької буде влаштовано дві станції метро в першу чергу. В межах проспекту Правди і Квітневого провулку будуть зроблені дві перші станції метро. Тому впевнено можете визначатись, десь там поблизу достатньо багато є нової забудови. Є... Так, спеціально якраз. Поки що заплановано, так розумію, в проєкті дві станції. Дві станції, які будуть виконані впродовж двох років. До березня 2019 року плануємо запустити дві станції метро. Тобто з фінансуванням, я думаю, проблем не буде. Пощастило Виноградарю більше, ніж Троєщині, звичайного. Хоча і там постійно говорили про це. Прошу, ще раз нагадаю, 223-0971. Ми говоримо сьогодні про масив Виноградар. Будь ласка, долучайтеся далі до нашої розмови. А я з вами, пане Юрію, хочу повернутися до розмови з приводу вашої тимчасової контрольної комісії. Яким чином, на вашу точку зору, слід боротися ось з такими афористами?
Ну, по-перше, є сама громада, такий основний масив цих громадських організацій. Ми проводимо регулярно збори і засідання там, найактивніших. І насправді кожен один про одного знає, хто чого вартий і хто звідки взявся. Тому тут багато шукати не потрібно, навіть якщо хтось новий приходить сюди, проходить небагато часу, і вже бачимо, чим людина цікавиться, чи наскільки там часто відвідує, на які заходи ходить, чого прагне. Тому тут виключно ми керуємося там моральними якимись аспектами. З правової точки зору, на жаль, закон не може розрізнити там порядну організацію від непорядної так досить жорстко. Тому тут виключно, скажімо, людськими моментами і моральними якимись моментами ми керуємося. Ну, на вашу точку зору, як представники комісії власності, вони пропонують взагалі перевіряти кожну благодійну організацію на свою діяльність. Це буде ефективний фактор? У комісії власності був такий прецедент, коли вони, на мою думку, трошки поспішили, дали доручення одній громадській організації перевіряти інші громадські організації. Я, як депутат, через буквально півроку ініціював питання, скасував дане рішення, оскільки воно з точки зору права абсолютно незаконне і ненормальне. Як може бути одна громадська організація перевіряти іншу громадську організацію? Я так розумію, якщо КМДА там якимось чином моніторить інформацію, там та ж комісія аналізує інформацію, але не може одна громадська організація перевіряти іншу. Тому є моменти перегибів в цих речах, їх треба якось упорядковувати. І доводити якогось спільного знаменника. Тобто тут тільки взагалі от саме репутація той... організації, виключно репутація, да. Так, серйозний момент насправді, тому що потрібно про це задумуватися і з приводу і морального, і звичайно так само і аспекту власності в нашому місті. Хочу ще раз запросити наших глядачів до розмови. Прошу, ми говоримо сьогодні про виноградар, будь ласка, долучайтеся. Ну і звісно, сьогодні будемо говорити про проблематику учасників антитерористичної операції, їх сімей. Пане Юрію, а коли ми спілкуємося з представниками земельної комісії, ми, звичайно, говоримо про те, що були виділені земельні ділянки уже певній кількості учасників антитерористичної операції. Є відповідне законодавство для цього. Однак виникає завжди питання кількості землі взагалі у місті і реалізації цієї землі. Що потім будуть ці люди робити з цими земельними ділянками? Розкажіть, яким чином, на вашу точку зору, слід вирішувати цю проблему? На сьогоднішній день в місті Києві орієнтовна кількість учасників бойових дій, які претендують на отримання земельних ділянок, їх і членів сімей загиблих, наприклад, близько 22 тисяч чоловік, орієнтовно. Це кількість заяв, поданих бажаючих на земельні ділянки. Бо на сьогоднішній день Київська міська державна адміністрація і департамент земельних ресурсів, все, що вони спромоглися зробити, це насправді ввести в оману учасників бойових дій, надати заяву, форму заяви, яку подали всі атошники, яка насправді не приводить до кінцевого результату. Це насправді було анкета опитування, не більше того. Але кожен атошник повірив щиро, що йому щось дадуть, якусь земельну ділянку. Зараз насправді дуже сильно обурені в середовищі атошників, що таким чином, скажімо, ну, не досить чесним поступили з ними, що дали, запропонували заповнити заяви, всі подали, не сподівалися якийсь час, навіть там хтось рік, хтось більше, але в кінці всі отримали один результат. Просто статистика, кількість поданих заяв, не більше того. Насправді землі необхідної кількості в Києві немає, всім це зрозуміло. Тому мною, як депутатом, поданий проєкт рішення на сьогоднішній день про монетизацію так званих гарантій. Тому ми вирішили запропонувати Київській міській раді, Київській міській державній адміністрації розглянути варіант наступний, що кожен атошник, претендуючи на земельну ділянку в місті Києві, може отримати 320 тисяч гривень як компенсацію. Насправді тут є проблема врегулювання законом, щоб не вийшло, що атошник отримає і 320 тисяч гривень, і потім через тиждень знову буде претендувати на цю земельну ділянку. Тому тут є суперечності з законом. Ми їх намагаємося врегулювати або, скажімо, не то щоб обійти, але знайти форми, щоб вона... А чому саме 320 тисяч? Насправді сума взята з довідника стеля. Не більше того. Тобто фантазії були від 1 200 000 найбільша, і найменше, як за аналогом міста Львова, там 100 тисяч гривень дають так само. Вилка була від 100 тисяч до 1 200 000. Ми взяли, умовно, не то щоб середню, якусь розумну суму, бо помноживши на 22 тисячі, ми розуміємо, наскільки це вдарить тобто, по бюджету міста. Бюджету. Просто взяли реалістичну суму. І то більш ніж переконаний, що Київ, Київська міська державна адміністрація і Київрада будуть спроби її
коригувати в якусь там сторону. Тому ми взяли суму, яка на даному етапі рішення не прийнято. Це просто пропозиція, яку розглядають мої колеги. І на даному етапі відбудеться і наповнення якимось розумними ідеями, можливо, зміною суми, можливо, в більшу сторону. Ми цього не знаємо. Зараз проект рішення проходить комісію бюджетну, і бюджетна комісія направила дане проект рішення на Департамент фінансів для проведення так званої експертизи, висновку, надати висновок щодо цього проекту, можливості його втілення. Ми чекаємо перший висновок. Так, дякую дуже. Повернемося ще до цього питання. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, на Виноградарі є такий мікрорайон номер 3. Років 10 назад по вулиці Мусиджалілі було перерито дорогу. І з тих пір ще не засфальтовано. До кого звертатись у вас питання? Правильно ми зрозуміли? Коли засфальтують. Так, дякуємо дуже. Прошу. Я готовий відповісти на дане питання. Дана вулиця знаходиться межою між приватним сектором і мікрорайоном номер 3. Мусиджалілля вулиця була перерита років з 10 тому, там перекладали були комунікації, водопровід, і підрядна організація була нечесна на руку, і там посадили керівників, арештували майно, і процес нічим не закінчився. Станом на сьогодні, за моїм поданням, передбачено на капітальний ремонт цієї вулиці в цьому році необхідна сума там, більше мільйона гривень для того, щоб переасфальтувати цю дорогу. Тобто я думаю, що десь в червні, в середині літа максимум почнуться ремонтні роботи по капітальному відновленню дороги. Тому гроші на цю вулицю передбачені саме за моїм поданням. Так, дуже дякую вам, пане Юрію. А тут я хочу підняти також іншу серйозну тематику з приводу того, що може бути і не реалізована саме ця сума коштів. Яким чином, чи дійсно переконані в тому, що цей процес дійсно буде відбуватися? Хто буде підрядною організацією? І взагалі ось всі ці моменти і нюанси, чи слідкуєте ви за ними? На сьогоднішній день я тільки, там, в мене перша каденція депутатом, і я можу робити висновки виключно на базі свого досвіду попереднього бюджетного року. За попереднім бюджетним роком все, що було передбачено і в всіх випадках контактів мої з Автодором, з ШЕДом Подільського району, з підрядними організаціями, які вигравали тендер, вони 100% реалізовані. Тому я жодних сумнівів не маю, що ці дороги будуть виконані. Як і проспект Правди зараз буде зроблено, і Свободи, і газопровідної, і Мусиджалілля також буде зроблено. Просто зараз в зв'язку з необхідними роботами по Євробаченню техніка вся залучена в центральну частину міста Києва. Тому такі наші спальні райони трошки потерпають, нам доведеться трошечки зачекати, але всі роботи будуть виконані, гарантую. У вас взагалі не було жодної затримки, жодної нереалізації? У всіх випадках я був присутні на роботах. Щоб ви розуміли, 3 дні тому ми разом з ШЕДом Подільського району обійшли повністю виборчий округ, відмітили, в яких дворах потрібно зробити капітальний ремонт, в яких середній, в яких тільки ямковий. І це повністю буде реалізовано. Тут проблем взагалі немає. А яка у вас співпраця з виконавчою взагалі владою району? Я, скажімо, теж в силу вже досвіду, якщо я раніше вважав, що достатньо там зв'язатися з головою адміністрації, але в силу багатьох причин вирішив, що простіше контактувати безпосередньо з керівниками комунальних підприємств, з виконавцями на місцях, мати абсолютно нормальні людські стосунки. Це набагато швидше, якісніше виходить, ніж навіть написати депутатське звернення. Хоча я по кількості депутатських звернень, запитів, напевно, один там з перших в Київраді, бо в мене їх там за 1000 далеко. Так. Але дуже часто виходить, що достатньо просто дзвоника, провести якусь спільну нараду, виїхати на місце, там фотографувати на телефон, скинути вайбері і пояснити ситуацію абсурдності, як, наприклад, зараз було з УЗН Подільського району з керівником. Була ситуація, ми з дітьми гуляли на дитячому майданчику, і там були кріплення горки досить таки небезпечні з гострими кутами. Я просто сфотографував, відправ, наступний день все було зроблено без запитів, без звернень, без звітів, без нічого. Просто от, такий тобто нормальний контакт. Тобто це налагоджено, повністю налагоджено. Так, дуже дякую. Ну, насправді, от досить така цікава ситуація по місту, що хтось говорить, що було не реалізовано коштів там навіть менше половини, а от Подільський район у нас вже там не перший депутат говорить про те, що 100% реалізація. Я вам дуже дякую за це. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, ми говоримо сьогодні про масив Виноград. Будь ласка, 223-0971, долучайтеся, ми чекаємо ваших дзвінків, чекаємо ваших запитань. Пане Юрію, а скільки ви витрачаєте на матеріальну допомогу?
Насправді на матеріальну допомогу я витрачаю всі 500 тисяч гривень, які виділяються на рік депутату. В цьому році виділили 550, на 50 тисяч гривень збільшено. Всі 100% йдуть виключно на матеріальну допомогу. В минулому році було багато допомоги викладачам в школах, також надавалося так. Щоб ви розуміли, я звідси їду зразу в приймальню до себе. У мене прийом громадян починається в 6, але до цього часу є ще там декілька, там півтори години. Я буду видавати матеріальну допомогу, яку зараз два місяці тому ми там впродовж двох місяців ми там оформлювали. Угу. Там буде вже видача цих грошей. А яким чином, от на які саме ресурси? Тобто ви просто складаєте списки, кому ви будете видавати? Технічно ще раз наголошую, що депутат гроші не дає. Дає місто з бюджету, так, не дає кошти. Я фактично являю посередником між містом і між людиною, яка потребує кошти. До мене звертається людина, що в мене така проблема, там старша, там хворіють рідні, або там якась ситуація в когось індивідуальна. Ми приймаємо рішення, наскільки ця проблема дійсно потребує залучення коштів з бюджету, визначаємо суму, оскільки теж є обмежений в можливостях. Бо насправді є ще другий варіант фінансування, якщо там по хворобі, наприклад, можна звертатись в департамент соціальної політики, але, на жаль, в мене там чи немає таких, скажімо, порозумінь, як там, скажімо, в інших сферах діяльності. Угу. Скажімо, є, де в мене все чудово, є, де поки я не зрозумів механізму, як це працює. Тобто ви всі ці 500 тисяч видаєте саме повністю. А які, з якими взагалі проханнями до вас звертається? Це хвороба, це там тариф? У нас, скажімо, дуже важко визначити, скажімо, хто більше потребує, хто менше, оскільки в нас за межою бідності знаходиться 90% людей, які до мене звертаються, бо це або пенсіонери, або люди там з інвалідністю або з якимось раптовими проблемами. Достатньо подивитись довідки про прибуток, щоб зрозуміти, що цій людині дійсно потрібна допомога. Коли у нас пенсія 1300 гривень мінімальна, то немає у вас жодних маніпуляцій на цьому фоні? Тому що ми розуміємо, що на вашому окрузі на Виноградарі представлені депутати з різних фракцій. І таким єдина чином маніпуляція, яка може бути, дякую за запитання, воно абсолютно логічно. Я думаю, що вам в найближчому часі після цих всіх спілкування з депутатами можна теж буде балотуватися, ви абсолютно вже розумієтесь, куди дути. Головне, щоб наші глядачі розуміли цей процес. Питання найголовніше, проблема може бути в чому. Якщо є там нечисті на руку люди, які хочуть отримати матеріальну допомогу і отримати з декількох джерел, наприклад, від декількох депутатів, які там зосереджені в одному місці. Угу. Я започаткував два варіанти, як з цим боротися. Так. Перше, я в усіх заявах, в мене в усіх заявах пише, що у іншого депутата матеріальну допомогу не отримував. Тобто людина свідчить про те, що вона дійсно не отримувала матеріальну допомогу. І другий варіант, я спілкувався на останній сесії з моїми колегами-депутатами, які на Виноградарі, про те, що ми будемо обмінюватись файлами, хто до кого звертається, виключно з метою, щоб відфільтрувати тих, хто бігає, як по базару, і збирає цю допомогу. Бо попереджаю також всіх і глядачів, і хто до мене приходить, про якщо під час фінансового моніторингу буде з'ясовано, що людина отримала в декількох місцях матеріальну допомогу, її зобов'яжуть повернути, залишити одну з, скажімо, таким чином. І можуть бути, можливо, якісь там санкції. Але буде неприємна ситуація, що потім нібито депутат винен по того, що в нього забрали ці гроші. Тому я зобов'язаний і в заяві це просити, щоб вони прописали. Бо якщо раптом заберуть, щоб я ніяк до цього не був причетний. Пане Юрію, я вам дуже дякую. Зараз ми йдемо на невеличку рекламу. Будь ласка, не перемикайте і дочекайтесь. Дякую за те, що ви з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Пан Юрій Дідовець, представник депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», є сьогодні гостем нашої студії. Ми говоримо сьогодні про проблематику учасників антитерористичної операції, а також про життя на масиві Виноградар. Будь ласка, 223-0981, долучайтеся далі до нашої розмови. Ми чекаємо всіх ваших дзвінків саме на цю тему. А також я хочу наголосити на тому, що впродовж цього ефіру ви також можете бачити адресу приймальні депутата та номер телефону приймальні депутата, тож безпосередньо можете звертатися з вашими дзвінками, запитаннями і туди, саме до приймальні пана Юрія Дідовця. Пане Юрію, з вами хочу продовжити розмову дійсно про життя учасників антитерористичної операції. Кілька засідань Київської міської ради тому було збільшено розмір матеріальної допомоги. У програмі «Турбота» були передбачені певні моменти з приводу саме учасників АТО. Розкажіть, які саме це нюанси?
Нюансів там було декілька. Кожен учасник бойових дій може звернутися до профільного департаменту соціальної політики або безпосередньо приміщення Київської міської державної адміністрації Хрещатик 36, 115 кабінет за матеріальною допомогою. Це разова допомога на рік надається в сумі 5 тисяч гривень. Тобто сума збільшена вдвічі. Була 2,5, стала 5 тисяч гривень. В зв'язку з тим, що це разова сума, вона так більше символічна, як на мене, тому багато шуму на неї там не варто робити, це просто разова матеріальна допомога. Так, але от я хочу, щоб ви з практики роз'яснили, ця допомога, вона не видається автоматично, тобто за реєстром учасників АТО вона не видається. Кожен учасник бойових дій під час первинної реєстрації надає всі необхідні документи. І під час повторного звернення, наприклад, як зараз, на наступний рік, то якщо ми подаємо в Київській міській державній адміністрації, потрібно подавати весь пакет документів, це копія паспорту, коду, учасника, посвідчення учасника бойових дій, довідку про безпосередню участь в бойових діях. Якщо ми звертаємося до департаменту соцполітики на Комарова, то потрібно писати заяву. Як на мене, скажімо, трошки зайва бюрократична норма, я думаю, що ми в найближчому часі її скасуємо. Але дійсно потрібно кожен рік писати кожен раз нову заяву. От в цьому році вже було це збільшення матеріальної допомоги близько місяця тому, тобто кілька сесій тому. Звертаються взагалі атошники за цією матеріальною допомогою чи ні? Так, абсолютно більшість обізнана про існування такої допомоги. Всі пишуть заяви, звертаються. Всі нарікають на те, що для чого потрібні ці заяви, ніхто не розуміє. Я теж насправді, хоча я був присутній в залі, коли голосувалося, каюсь, будемо виправляти ситуацію. Люди звертаються, і ще ніхто не отримав цю допомогу. Вона десь, я думаю, найближчі там тижні буде надходити ця допомога. Тобто ще не видано просто, але в принципі учасники АТО вони обізнані, сім'ї повністю вони до цього долучаються. Тут це питання департаменту соцполітики надати інформацію кожному атошнику. Але кожен вже насправді йде за попереднім досвідом. Знають, що в минулому році давали, і в цьому також приходять ближче до травня за потрібною допомогою. Також були там певні зміни з приводу виїзду на оздоровлення дітей, родин, учасників АТО. Наскільки це реалістичний процес? Хоча я сам учасник бойових дій і маю четверо дітей, я насправді жодного разу не користувався пільгою. На власному досвіді не знаю. Але за досвідом моїх колег і ті людей, які до мене звертаються, учасники бойових дій, дуже багато нарікань відбувається щодо механізму підбору цих поїздок, часових проміжків, коли в яких там порі року їхати в той або інший курорт. Ну, і більшість не розуміє, чому саме ці санаторії, а не інші. Тому було б логічно підвести взагалі до монетизації будь-яких пільг, щоб людям видавалась просто сума, на яку витрачає держава, оскільки насправді це не маленька сума. І людина за ці гроші повинна сама визначатися, чи хоче вона їхати там до бабусі або там до мами в село кудись, або Єгипет, Туреччину, кому більше так, подобається. Так, неодноразово вже проговорилося це питання, і тому розкажіть, чи є взагалі перспектива того, що воно буде вирішено в такий спосіб? Ну, все до цього йде насправді. Тобто, навіть на державному рівні все наближається до того, і навіть в питаннях субсидії, всіх питаннях наближається до монетизації. Тобто, потихеньку відмовляється від якихось цих таких кривих складних схем, де виключно корупційна складова, щоб аби не було ні звинувачень, і щоб людина сама відповідала за власний вибір, і ніхто їй нічого не нав'язував. Так, дуже дякую. Я наших глядачів ще раз запрошую до розмови. Прошу, Виноградар 223-0981. Ми чекаємо ваших дзвінків. Будь ласка, долучайтеся із вашими життєвими практичними запитаннями. І також я нагадаю, що ми сьогодні говоримо про проблематику учасників антитерористичної операції. Пане Юрію, і от якраз знову ж таки повертаючись до питання цієї монетизації, вже була досить велика кількість земельних ділянок, про які ми вже говорили з вами, видана у селищі Биківня. Досить серйозно це був процес, він тривав, можна навіть сказати, декілька років підряд, обговорювалося це питання. Розкажіть, нарікання були з приводу того, що дійсно зараз не знають, яким чином реалізувати взагалі ці земельні ділянки. Яка зараз доля взагалі ось виділення ось цього шматку землі у селищі Биківня? Дивіться, я долучився до питання земельних ділянок Биківні, коли вже процес був розпочатий, оскільки це було попередньою ще каденцією розпочатковий механізм. І вже на стадії детального плану території я був долучений до цієї роботи. Під час роботи, всім відомо, було дуже багато політичних спекуляцій з деяких політичних сил на тему, що там або ліс, або буде продано. Тобто дійсно, в більшості випадків, на моє глибоке переконання, земельні ділянки можуть бути продані власниками
учасниками водій, членами родинами загиблих. Ви спілкуєтеся з цими людьми? Розкажіть, це дійсно так? Там було близько сотні вже земельних ділянок там було передано. Дуже більше сотні було передано, так. Да, і більшість дійсно претендує, вони хочуть, насправді хотіли би квартиру, наприклад, отримати від Києва, ніж земельну ділянку. Тому зараз Київ знову витрачає кошти на обслуговування цієї території. Зараз проводяться, будуть тоді проведені комунікації, дорога. І це вже затверджено повністю. Київська міська державна адміністрація буквально декілька днів тому прийняла розпорядження про будівництво інфраструктури до цих земельних ділянок. Тому це буде в будь-якому випадку. Тому які будуть перспективи цих земельних ділянок, ну важко сказати. Якщо, можливо, з'являться якісь охочі і бажаючі, можливо, якісь спілки ветеранів АТО, можливо, ще якісь громадські організації, можливо, об'єднають воєдину цих атошників і запропонують, наприклад, побудувати там якісь там малоповерхову забудову, поміняти на квартири в цих земельних ділянках. Можливо, просто люди попродають, кому там заманеться, і таким чином вирішить там свої житлові питання. Але насправді місто, видавши просто земельну ділянку, ну це такі напівроботи, скажімо, це незавершений процес. Не зрозуміло, що робити з цим ресурсом. Простіше було, да, переговорити, можливо, з кожним і зрозуміти, чого прагне кожен в окремому випадку прийняти рішення. Можливо, комусь теж кошти, комусь квартира, можливо, побудувати на цій землі потрібно було, бо на іншій землі побудувати будинок і дати квартири, можливо, як варіант. Ну от цей момент дійсно розглядався з приводу того, що бояться, що там потім буде повністю там знову ж таки вироблений ліс і буде побудована якась інфраструктура. Ви схиляєтеся до того, що це позитивне, в принципі, буде вирішення питання, якщо дійсно буде побудований будинок, і там будуть видані там на якусь частину квартири? Я вважаю, що в нас не так багато членів родин загиблих атошників, слава Богу, і достатня кількість і комунальних підприємств будівельних, і приватних структур будівельних, для би вирішити це питання. Є достатньо багато будівельних майданчиків, де вже збудовані будинки, і можна було, щоб люди не переживали, що їх там хтось обманить або не дасть квартиру, дати, запропонувати вже в існуючих будівлях в обмін на їхні земельні ділянки на цьому місці, як варіант. Можна було це все передбачити. Так, дуже дякую. Ну, таке важке взагалі дійсно питання, коли говоримо про учасників антитерористичної операції. Але останній ще й момент, який я хочу, щоб ви роз'яснили. Досить велику кількість часу говорили про створення центру реабілітації учасників антитерористичної операції. Розкажіть, цей процес взагалі має якусь етапність? Він розпочався чи ні? Дивіться, станом на вчора не стільки центр реабілітації, це центр допомоги учасникам бойових дій. Йшла мова про широкий спектр. Інформація, зокрема, і про ті питання, що ми зараз обговорюємо, там і земельні, і тої ж Биківні, то, де можна було акумулювати цю інформацію і приймати якісь централізовані рішення. Так. Мною тимчасову контрольну комісію був наданий проєкт рішення, також там деякими моїми колегами також був наданий проєкт альтернативне бачення цього центру. На сьогоднішній день Київська міська рада прийняла рішення про створення центру, але трошки в такій дивній редакції доручила створити цей центр, написати, скажімо, як він має існувати, про його структуру департаменту соціальної політики Крикунова. Фактично, на мою думку, скажімо, не найкращий варіант, коли орган, який потрібно фактично контролювати і допомагати, сам буде контролювати цей центр допомоги учасникам АТО. Тому, на моє прохання, мене зараз залучають до робочої групи по написанню цієї, називається статут, положення, як завгодно називати цей документ, який буде, на підставі чого буде працювати цей центр. Робота ця триває, я думаю, що десь місяць, можливо, два, вже нарешті ми закінчимо це питання. Так, дуже дякую. Серйозне питання, тому що дійсно Київ залишається тим містом, де досі немає цього центру. Слухаємо вас, добрий день. Доброго дня. Добрий день, раді чути. На Мосинському масиві є школа 271. З вулиці Мостинської до школи тротуару немає. Звертались при Косаківському, при всіх мерах, писали, йдуть відписки тільки, що там не передбачено будівництвом. Діти йдуть по проїжджій частині в школу, зі школи, особливо в вечірній час. Дорога біля школи перерита з осені. Так, почули, дякуємо дуже. Прошу, пане Юрію, ви знаєте про цю проблему, проблематику? Це в більшості випадків, все, що стосується Виноградар, Вітряних гір і прилеглих масивів, люди звертаються переважно до мене в силу того, що вони не знають інших депутатів, які там є в них в округах. Зокрема, це теж яскравий приклад, коли виборець звертається до мене, тому що він не знає, що я там не депутат, але
допомагаю зараз скрізь, оскільки я там народився, виріс, і це для мене рідний район. Тому, скажімо, незалежно від того, що це не мій округ, я все одно почув проблематику, я врегулюю її. Так, дуже дякую. А яким чином у вас відбувається спілкування ось з керуючими компаніями, навіть якщо це там не ваш округ або там інша взагалі частина виноградаря? Чують, ідуть на співпрацю? Насправді немає принципової різниці для керуючих компаній. Якщо питання піднімається реальної проблематики, ми знаходимо шляхи вирішення або передбачаємо в бюджеті міста Києва, якщо щось дуже глобальне, якщо щось терміново поточне, то вирішуємо в телефонному режимі, як правило. Так, дуже дякую. Ще раз хочу наголосити, прошу, будь ласка, виноградар 223-0981. Ми говоримо сьогодні про проблеми саме цієї частини міста. Будь ласка, далі долучайтеся, ми будемо раді почути кожного з вас. Пане Юрію, почнемо говорити про практичні взагалі проблеми вашого масиву. Розкажіть, чи продовжує ваша громада створювати ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків? Якщо на період минулого року до мене звертались майже щодня з питанням проконсультувати, допомогти, то сьогодні це звертається раз на місяць, раз на два місяці, дуже рідко і дуже часто звертається більше навіть з центральних частин міста Києва, ніж з виноградара. У зв'язку з тим, що, скажімо, ажіотаж спав і навколо розмов менше стало, тому і якось такий період затишчя відбувається. А ви якимось чимось стимулюєте і беруть участь у вас в програмах? Зараз я планую зробити такий якби інформативний такий проспект, який поширювати там раз на місяць максимум. І там буде, зокрема, буде один розділ про ОСББ, яким будемо популяризувати і наставляти якийсь на путь, такий шлях істинний. А чому, на вашу точку зору, у вас дійсно активна громада на виноградарі? Чому не створюють ОСББ? Чому не 40 років виноградар тому побудували 40 років тому. Тут весь житловий фонд – це 40-річної давності. Магістралі, внутрішні прибудинкові території, ліфти – якраз період, коли все потрібно міняти. От період вже, ну, фініш, скажімо, скоро закінчуються ліфти, вже закінчуються 35 років експлуатації, вони вже там переїздили трохи. Комунікації під землею згнили вже якраз час, настав. І люди переживають, якщо вони візьмуть собі зараз цей головний біль. Просто не хочуть до цього долучатись. Вони не хочуть брати в такому стані, як вони є. Вони кажуть, давайте виконати норми, що якщо ви проведете порядок, передасте нам в ідеальному стані, ми тоді заберемо. І тут таки виходить, що вони самі собі створюють таку розтяжку і не туди, і не сюди, то далі продовжують бути заручниками. Так, ну тут дійсно потрібно стимулювати, пояснювати людям, в чому дійсно суть процесу. Слухаємо вас, добрий день. Доброго дня. Добрий день. Я мешканка Виноградова, Синьоозерний мікрорайон. І хотілося б звернути до депутата, може ми якось би разом силами своїми жильців прибрали синє озеро. Таке красиве було, голубе, настояще синє озеро. А зараз пішла собачка, а там подохші жаби, подохша рибка задохнулася, ніхто не поробив її тунель для воздуха, кислорода. І так неприємно. Може б ви нам допомогли, ніхто не хоче допомогти. Може ми разом би своїми силами, пенсіонери, якось би зробили його порядок у тому озері. Воно таке красиве було. Так. Дякуємо дуже, що ви одразу звертаєтеся не просто із проханням до депутата, а й з конкретними навіть пропозиціями допомогти. Вдячні за дзвінок. Ще раз нагадаю, виноградар, будь ласка, 223-0981. Ще час для того, щоб ми вас почули, долучайтеся. Прошу. Насправді від слухача, від глядача прозвучало дві назви, і Голубе озеро, і Синє. Це різні озера на Виноградарі, і там дійсно є проблеми. Бо на Голубому озері на сьогоднішній день вода була спущена, оскільки дно чистилось, і зараз тротуарною плиткою міняється повністю покриття, оскільки Виноградар викладений ще такими радянськими квадратними плитами, по яким неможливо ні з колясками ходити, ні людьми з обмеженими там можливостями. Ну, складно по ним рухатись, і взимку дуже багато травм, тому частково там локально починаємо міняти ці плити на ФЕМ. Зокрема, навколо озера цього Голубого міняються тротуарні плити на ФЕМ і упорядковується озеро. І там запуститься зараз водонапорна ця станція, яка наповнить озеро. І, в принципі, там, скажімо, стабілізується ситуація по екосистемі. Бо дійсно, скажімо, за рівня води виникали там певні проблеми. По Синьому озеру, там завдяки, скажімо, моїм колегам, в першу чергу, було прийнято рішення про створення скверу, парку навколо озера, оскільки там дуже
було бажаючих багато побудувати будинки, і там в різні часи так, доводилося відвоювати цю землю. Зараз це вже паркова територія, і над якою зараз можна вже починати долучатися громаді, де вони що б хотіли бачити, де якісь там зони відпочинку, де там зони для барбекю, якісь, можливо, там цікаві місця. А яким чином можна долучатися до обговорення? Звертайтесь до мене, ми долучимо кожного ініціативного людину, яка або має фах, або хист, а не просто поговорити, скажімо, долучимо до робочої групи, яка буде творити цей результат. Зараз буде проект дійсно розроблюватися цього парку. А коли планують вже закласти у бюджет, щоб починати роботи саме? Ну, я думаю, що в цьому році ще можна відкоригувати, закласти кошти на проектні роботи і до кінця року зробити. Проект насправді не так довго робиться. І з наступного року вже зробити роботи, як на мене, приблизно так було б логічно. Так, але от якщо говорити про те, що от там хоча б якимось чином облагородити і поприбирати от в тому стані, який є, це реально зараз зробити і чи планувати? Якщо Голубе озеро, там за бюджетні кошти вже виконуються ці роботи, вони будуть закінчені максимум там за місяць. По Синьому озеру можемо провести не одну толоку, яку ми ще проведемо там, і прибрати територію, як мінімум. Так, ну сподіваюся, що долучаться, якщо така дійсно активна громада у виноградаря буде долучатися до цього. Прошу, 223-0981, виноградар, долучайтеся, ми чекаємо ваших дзвінків, далі продовжуємо говорити про проблематику саме вашого масиву. Пане Юрію, розкажіть, яким чином у вас відбувається процес, як ви вже зазначили, що ми маємо дійсно і про дахи, і про ліфти, і про інші ось ці моменти всі подбати. Наскільки дійсно реалістично ви визначаєте, кому, що і коли, перш за все, слід полагодити? По-перше, ще раз наголошую, що я живу в цьому районі. У мене в кожному будинку або є однокласники, або друзі. Я періодично заходжу в гості, якось перетинаємося, заходжу вже як депутат просто подивитися реальну ситуацію. Тому в розрізі часу я бачу реальну картину, чи там дійсно там в будинку, там, наприклад, 20G, через день не працює ліфт, ну, умовно. Так, чи, але... бачу, що він там не працює раз там в рік, ну, умовно, різний ступінь вже загострення проблематики. Або якийсь двір, якому щороку розривають на одному і тому самому місці, і копають, там кусочок труби замінюють, який можна було б замінити один раз і нарити новий асфальт, який я також там вибивав і міняли ми в минулому році. Бо на Гангадзе там третіх номерах, так і відбулося. Поміняли нову, капітальний ремонт асфальту зробили до дворових проїздів. Сьогодні вони перекопані Київенерго, бо там міняють шматочок труби. Так, це традиційна проблема. Але наскільки вам вистачає, ну взагалі, скільки ви закладаєте коштів для того, щоб дійсно реалістично вони були витрачені, ну не те, що витрачені, а взагалі, щоб вам дали саме ось цей шматок? Як правило, впродовж року всього часу формуються проблемні зони, проблемні питання округу. І під час формування бюджету або коригування бюджету, от, наприклад, зараз буде відбуватися на чергове коригування бюджету. Так. Ми враховуємо ці речі, які там не були враховані в бюджеті, що на ліфт там, в такому-то під'їзді потрібно там 300 тисяч гривень. Або на дорогу на там, Гангадзе 20В потрібно капітальний ремонт, наприклад, цього покриття потрібно 300 тисяч. Ми цього не передбачили, або не врахували мою попередню пропозицію. Тому я ще раз наполягаю, що потрібно, бо там крайня ситуація. Ну, наскільки от вам, от наскільки, ну, якщо грубо кажучи, говорити, хтось там з депутатів говорить, що мені там дають кошти там на 10 ліфтів, а хтось говорить на один. Зрозуміло, що недостатньо коштів, бо я поки не побачу там відремонтований весь виноградар і поміняні всі ліфти, і зроблені всі фасади, там я не заспокоююсь. І мені безумовно цих сум, які я там переконую, вибиваю, да, просто намагаюся замінити термін, але не виходить. Бо дійсно вибиваю, бо інколи і там ногами двері доводиться відкривати для того, щоб добитися чогось. Тому суми безумовно недостатньо. Є безумовно депутати, які там різні фракції, розподіли політичних сил. Дійсно є ситуації, коли у інших декілька разів більше, у інших декілька разів менше. Дуже залежить від активності депутата на окрузі, наскільки він... Бо навіть є випадки, коли депутати дають 500 тисяч гривень на матеріальну допомогу, а він з них використовує там 150 тисяч, а решта 350 навіть він не використав. Є такі випадки. Тому дуже залежить від депутата, наскільки він навіть зможе використати ті кошти, які він спромігся вибити. Тобто він їх не використовує, проконтролює їх використання. Але все ж таки, ну, ми будемо сподіватися, що дійсно будуть дослухатися до ваших пропозицій. Якщо дійсно якась проблематика, яка турбує людей, давайте ми ще раз розкажемо, коли і куди до вас можна звертатися з цими питаннями. Кожен понеділок, зокрема і сьогодні, після цього ефіру, 18:00 на Гангадзе 32Б, на кінцеві 25-26 тролейбусу,
приміщенні адвокатське об'єднання «Український адвокат» знаходиться моя приймальня як депутата, де я веду прийом щопонеділка, а також мої колеги-адвокати ведуть прийом з 9 ранку до 6 вечора, можете прийти будь-який день, проконсультуватися, якщо потрібен я особисто, то по понеділкам. Якщо крайня ситуація, набирайте на мій телефон, він не таємниця, він у всіх є будь-який день ввечері на Виноградарі, оскільки я там живу, можемо зустрітися. Можна до вас звертатися будь-якому місці, да. З цими питаннями. Пане Юрію, вам вдячна за розмову, дуже дякую, що сьогодні завітали до нас. Сподіваюся, що дійсно буде далі активною громада і будуть підтримувати, тому що от тільки з такою підтримкою можна взагалі якимось чином продовжувати працювати ось у вашому руслі. Дякую за розмову. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради фракції «Батьківщина» пан Юрій Дідовець. На цьому ми ставимо крапку у депутатській приймальні. Побачимося з вами у прямому ефірі вже незмінно завтра о 14:00. Будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.